У Закарпатському хусті останнім часом акти вандалізму спостерігаються дуже часто. Вандали не тільки ламають лавиці, смітники та світильники, майно тамтешньої громади, а часто поплюжать пам'ятники, що несуть українську ідею та є важливими для краян. Не зупиняються і перед могилами. Ну, я думаю, що то, ну, і мене, і всіх жителів міста то засмутило, те, що перед нами живуть люди, які таке собі дозволяють. Я вважаю, що добре би було мати якийсь відеонагляд, щоб винні були якби покарані адекватно, щоб більше такого не повторювалося. Дуже засуджую, дуже гарно зроблено місто і дуже прикро, що знаходяться такі люди. Так вандали понівечили меморіал січовикам Карпатської України, що знаходиться у підніжжі Замкової гори. На кадрах чітко видно масштаби пошкодження, адже кам'яну брилу розбити не так вже й просто. Факти вандалізму на сьогоднішній день мають місце і в нашому місті Хусті. Йдеться мова про те, що на протязі цього року вже було декілька раз зруйновано вандалами пам'ятник карпатських січовиків. І часто густо у нас відбувалися замалювання нашого герба міста Хуста, наших центральних знаків і з боку Мукачева, і з боку Тячева, де деякими, ну, я думаю, це молоді особи, бо люди старшого віку навряд чи до цього би могли дійти, які плюндрували і ці знаки вандалів. Після чого ми їх поновлювали і робили. Власне, вказівник при в'їзді в місто зі сторони Тячева, певно, найчастіше опиняються у полі зору так званих політичних вандалів. Адже зазвичай розмальовують його у триколор поверх української символіки. Такі акти вандалізму вважали провокацією, спрямованою на розгойдування ситуації у краї щодо сепаратизму. Ми на Замковій горі, на кладовищі, за рахунок спонсорських коштів зробили дуже гарний надгробний пам'ятник видатного заслуженої людини Закарпаття Миколи Аркаса. І що ви думаєте, також буквально 2 неділі тому назад вандалами був вщент розбомблений цей пам'ятник. На світлинах бачимо результати чергового вандального акту. Наруга відбулася над пам'яттю культурного діяча Миколи Аркаса. До слова, досі за це вандали не покарані. На останньому засіданні сесії у п'ятницю 25 листопада міські депутати написали колективне звернення до правоохоронних органів. Навіть запропонували грошову винагороду тому, хто допоможе розкрити злочин. У ніч проти неділі відбулася чергова атака вандалів. У понеділок, 28 листопада, хустяни у самому центрі міста спостерігали невтішну картину. Знак «Я люблю Хуст», встановлений у травні з нагоди 926-ї річниці, розбили. 27.11.2016 року біля 20-ї години в Хустський відділ поліції поступило повідомлення щодо хуліганських дій. Значить, після отримання даного повідомлення керівництвом Хуського ВП було дано вказівку щодо розкриття даного злочину працівникам кримінальної поліції, а також дільничим офіцерам поліції. В першу чергу з нами була знята інформація з камер відеоспостереження. Камери відеоспостереження зафіксували порушників – 3 молодиків. Одразу встановити їхні особи не вдалося, адже вандали сховали обличчя від камер. Через декілька годин була додатково знята інформація з додаткових відеокамер спостереження. Значить, було встановлений автомобіль, встановлено власника автомобіля, який приїжджав за даними хуліганами. Значить, після встановлення власнику даного автомобіля ми встановили, значить, даних осіб, які скоїли дані хуліганські дії. Відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296, тобто хуліганство скоєно групою осіб. Наразі триває слідство. Після доведення вини особам, 2 юнакам та дівчині, буде оголошено підозру і справу передадуть до суду. Шкода, що молоді люди не розуміють, що вони серед цього живуть і будуть жити далі. І поняття естетики, мені здається, не привито від сімей. Тому що в школі, я знаю точно, що вчили їх берегти, жити серед краси. У цьому випадку винних знайшли практично за добу, і вони будуть покарані. По інших ще проходять слідчі дії. До слова, у мерії обіцяють, що вже незабаром камери Хусті побільшає, адже це дозволяє розкривати злочини.